Вітаю вас! В ефірі телеканалу НТК, як завжди у цій порі, програма «Формула здоров'я». Здоров'я – найцінніший скарб людини. Хворобу набагато простіше попередити, ніж потім лікувати. Сподіваюсь, що програма «Формула здоров'я» стане вам у пригоді. Останнім часом набула особливої актуальності проблема остеопорозу. Це хронічне захворювання скелета, при якому щільність кісткової маси поступово зменшується, що призводить до підвищення крихкості кісток. Ознаки захворювання тривалий час не проявляються, поки раптом не станеться перелом і не призведе до знерухомлення болів та депресій. Остеопороз – це системне захворювання кісток, яке пов'язане із зниженням їхньої мінеральної щільності кістки. Виникає воно внаслідок того, що порушується процес відновлення кісткової тканини, а натомість прискорюється процес руйнування старих клітин, порушується сама будова кістки, що приводить до посиленої ламкості кісток і зниження висоти хребців, якщо ці переломи відбуваються у хребці. На сьогоднішній час остеопороз є доволі поширеною проблемою, і Всесвітня організація охорони здоров'я відносить його в десятку з основних неінфекційних захворювань. Крім того, остеопороз займає четверте місце в причинах інвалідності і смертності після серцево-судинних захворювань, цукрового діабету і онкологічних захворювань. Проблема насправді на сьогоднішній час є доволі поширеною. І кількість людей, які страждають цим захворюванням, збільшується. Вся справа в тому, що у нас, у нашому світі, відбуваються процеси старіння населення. Тобто людей старшого віку поступово стає більше, ніж людей молодого віку. Це одна із причин того, що остеопороз є більш поширений. Є більша кількість жінок, які зайшли в період менопаузи, у яких згасла їхня гормональна функція. Крім того, у нас зараз змінилася в наш час наша діяльність. Більше часу люди проводять в режимі кабінету, в режимі офісу, і менша кількість людей займається фізичною активністю. Ну і крім того, велику роль грає навколишнє середовище, яке хоче бути кращим, і ми би хотіли, щоб воно кращим було для збереження нашого здоров'я. При остеопорозі захворювання, яке частіше зустрічається у жінок, спостерігається прогресуюче зменшення щільності кісток всього скелету. Це пов'язано з вимиванням з кісткової тканини мінеральних речовин внаслідок порушення обмінних процесів в організмі. Найбільш схильні патології – наступні частини скелета – хребет, шийка стегна, грудний відділ та променева кістка. Що ж у нашому організмі відбувається і чому виникає остеопороз? Вся причина в тому, що все в нашому організмі є збалансоване. Клітини оновлюються, тобто старі клітини відмирають, на зміну їм приходять нові клітини. І все це знаходиться в повній гармонії і в балансі. Так само відбувається і з кістковою тканиною, коли одинакова кількість клітин старих відмирає, і така ж сама кількість приходить на їхню заміну. Тобто процеси відмирання і відновлення відбуваються взаємопов'язано і правильно. Але, враховуючи різні причини, ці процеси можуть порушуватися. Велике значення має із віком процеси руйнування старих клітин прискорюються, а процеси відновлення клітин, вони не можуть доганяти ті процеси руйнування клітин. І тому розвивається посилена ламкість кісток. І все було би не так страшно, якщо б ми могли виявити це захворювання на ранніх стадіях. Бо завжди ми, лікарі, говоримо, що захворювання треба виявляти на ранніх стадіях, тоді ми його успішно лікуємо і можемо попередити ускладнення. У цьому випадку не так.
Остеопороз ще називають тихою епідемією, тому що людина багато років, маючи проблеми, маючи той остеопороз, вона нічого не відчуває. І лікар також не може виявити і встановити діагноз остеопороз, якщо немає на то ніяких підстав. А відповідно, якщо людина нічого не відчуває, вона по цій причині до лікаря звертатися не буде. І першим проявом часто густо буває перелом, який відбувається без видимої на то причини. Або сам по собі людина не впала, можливо, навіть сиділа, йшла по дорозі, або швидше йшла, в неї виникає раптово гострий біль в спині. Це може бути наслідок перелому хребця, спонтанного, який виникає без причин. Безпричинним переломом вважається, якщо людина впала з висоти свого зросту або нижчої висоти, і в неї виник перелом. Найчастіше переломи виникають остеопоротичні, виникають в хребцях, з яких побудований хребет. Вони виникають у променевій кістці, це є одна із кісток передпліччя в руці. І це найскладніші, які найбільше приводять до інвалідності, це переломи стегнової кістки в ділянці її шийки, з якими дуже важко боротися, важко їх лікувати, і частіше вони виникають ще і в людей похилого віку. Але, не дивлячись на те, що ми не можемо діагностувати остеопороз на ранніх стадіях, ми знаємо фактори ризику розвитку остеопорозу. І якщо у людини є такі фактори ризику, можна прогнозувати розвиток остеопорозу, можна думати про те, що в людини він виникне, і своєчасно приймати міри як лікування, так і профілактики. А в першу чергу, якщо людина має фактори ризику розвитку остеопорозу, то ми проводимо діагностику, певні методи обстеження, які дозволяють виявити, чи це вже є остеопороз, чи це є початкові прояви, як так званий остеопенічний синдром, називають його. То що ж відноситься до цих факторів ризику? Їх поділяють на дві групи. Перша група – це є фактори, які ми не можемо коригувати. Ми на них безпосередньо вплинути не можемо. Це є вік людини. Критичною точкою вважають вік старше 65 років. Після того обов'язково треба займатися профілактикою розвитку остеопорозу і перелому. Другий момент – це лежачі хворі, тобто люди, які мають важкі захворювання, і вони не можуть самостійно рухатися в силу різних причин. І так само у них треба займатися профілактичними мірами. В групу ризику попадають жінки у віці старше 50 років і жінки, в яких проведено хірургічні втручання по видаленню яйників, тобто у них хірургічно викликана менопауза, це також є група ризику, і в них треба звертати увагу на такі питання розвитку остеопорозу. Європейська раса так само – це є люди з підвищеним ризиком розвитку остеопорозу. Люди, які приймають певні медикаменти в силу різних захворювань, таких як глюкокортикостероїди, це люди, які мають важкі захворювання системні сполучної тканини, вони довго і тривало приймають ці препарати. Люди, які приймають різноманітні засоби для лікування епілепсії, які приймають засоби для лікування заспокійливі для лікування різних станів, також вони підвищують ризик розвитку остеопорозу. І є фактори, на які ми можемо безпосередньо впливати. Тобто фактори, усунувши які, можна з більшою ймовірністю сказати про те, що у людини не буде остеопорозу. В першу чергу це такий фактор, як знижений вміст вітаміну D в харчових продуктах. Так. На другому місці це знижений вміст кальцію. Треба займатися профілактикою падінь у людей, у яких ці падіння можливі через їхні особливості фізичні. Це можуть бути люди з вадами зору,
у них обов'язково треба звертати увагу на стійкість ходи. І якщо вони тяжко орієнтуються в певному просторі, коригувати зір і давати спеціальні засоби опори. Люди, які мають захворювання опорно-рухового апарату, так само у них треба користуватися спеціальними засобами, щоб уникати таких падінь. На початковій стадії захворювання протікає непомітно для пацієнта. В чому і полягає його небезпека? Перші ознаки остеопорозу часто з'являються вже тоді, коли зміни в кістковій тканині стають практично незворотними. По мірі прогресування хвороба викликає наступні симптоми – ниючі болі в спині, що з'являються частіше через невелике фізичне навантаження або тривале перебування в одній позі – в положенні лежачи або сидячи, судоми м'язів ніг в області гомілок і стоп, що виникають, як правило, в нічний час, болі в кістках, грудині і попереку, підвищена ламкість нігтів, ознаки парадонтозу, прискорене серцебиття та підвищена стомлюваність. Також остеопороз, до остеопорозу можуть приводити куріння і вживання алкоголю. Ці фактори є факторами ризику багатьох захворювань і не тільки остеопорозу. Тому здорова людина – це більша ймовірність того, що в неї не буде як інших захворювань, так і не буде остеопорозу. Великою причиною остеопорозу є така, як різні захворювання. Це захворювання ендокринної системи, як цукровий діабет, захворювання щитоподібної залози, пара щитовидних залоз, при яких відбувається підвищення їхньої функції. Тому правильне лікування цих захворювань – це і буде профілактикою остеопорозу. Далі – захворювання сполучної тканини, такі як ревматоїдний артрит, артрози, інші захворювання системні, важкі, як внаслідок своєї суті захворювання, так і внаслідок лікування глюкокортикостероїдами. У цих людей ми завжди займаємося профілактикою остеопорозу. Захворювання серцево-судинної системи так само внаслідок порушення обміну кальцію, які виникає, можуть викликати остеопороз. Багато хто живе з симптомами хвороби багато років і навіть не підозрюють про наявність у себе такої недуги, як остеопороз. Що це таке і як визначити його розвиток? Першим сигналом про прогресування хвороби будуть часті переломи кісток. Але правильний діагноз хворому можна поставити тільки після проведення рентгенівських обстежень та спеціальних аналізів, таких як, наприклад, денситометрія. Якщо людина має такі захворювання, має фактори ризику, лікар завжди зверне увагу на те, щоб спрогнозувати в неї розвиток остеопорозу. А для цього проведе огляд, проведе лабораторні обстеження із визначенням рівня кальцію, фосфору і рекомендують визначати рівень вітаміну D. Але найбільш достовірними засобами діагностики є денситометрія, яка визначає мінеральну щільність кістки. Вона може виконана бути методом рентгену, а може бути виконана методом ультразвукового дослідження. Більш точний є метод рентгену, менш точний – ультразвуковий, але, на жаль, на даний час у нас в області виконується тільки ультразвукова денситометрія. Але так само ми можемо орієнтуватися по її показниках. Що ж може турбувати людину, коли в неї є початки остеопорозу? Це можуть бути незрозумілі болі в кістках, незрозумілі болі в хребті. Це можуть бути нічні судоми в м'язах нижніх кінцівок. От при таких проявах рекомендовано звернутися до лікаря і провести обстеження, які я вже назвала, для того, щоб визначити свій ризик розвитку остеопорозу і спрогнозувати в подальшому ризик розвитку перелому як ускладнення. При переломах, особливо переломах хребта, якщо це стається гострий перелом, виникають різкі, сильні болі в хребті, які дуже погано знімаються препаратами.
А при переломах верхніх і нижніх кінцівок так само виникає сильний біль. Проводиться людині рентген обстеження, визначається ділянка перелому, який перелом, і відповідно призначається лікування цього перелому. І якщо для лікування перелому передпліччя використовують гіпсові пов'язки, то лікування перелому стегнової кістки є складним, дуже тривалим і дороговартісним. Тому краще займатися профілактикою виникнення цих станів. Дуже небезпечною хворобою є остеопороз. Що це таке, необхідно знати всім, особливо жіночій половині людства. Так як правильна профілактика та контроль стану здоров'я допоможуть уникнути великих проблем зі здоров'ям у літньому віці. Обов'язково в будь-якому віці слід вести активний спосіб життя, дотримуватись правильного та збалансованого харчування, вживати додаткові вітаміни. У боротьбі з остеопорозом застосовують медикаментозне лікування – це різні препарати, які гальмують руйнування кісткової тканини. Профілактика виникнення остеопорозу в людини – це процес тривалий і повинен бути все життя. Навіть у період, до періоду зачаття і в період внутріутробного розвитку. Тому що велике значення розвитку остеопорозу має генетична схильність до розвитку. Тобто мінеральна щільність кістки закладається ще в період зачаття дитини. Коли розвивається плід, важливе правильне харчування мами, щоб ця закладена мінеральна щільність кістки була сформована правильно ще до народження. Після народження має значення харчування мами, яка вигодовує дитину, і в подальшому харчування дитини, особливо в періоди росту його, тобто до підліткового віку, в підлітковому віці. Тому що мінеральна щільність кістки набирається і є максимальною у віці 20-30 років. А після того вона поступово, природньо починає зменшуватися. Якщо виконувати всі рекомендації по профілактиці, то це зменшення буде дуже поступовим і не приведе ні до яких ускладнень. Так що мама повинна збалансовано харчуватися, як майбутня мама, так і годуюча мама. Слідкувати, щоб у її харчуванні була достатня кількість і вітаміну Д, і кальцію. Велике значення має перебування ультрафіолетове опромінення, яке сприяє утворенню вітаміну Д в шкірі і його попадання, його засвоєнню і засвоєнню кальцію в організмі людини. Тому профілактика починається ще, ну, скажімо так, в період зачаття дитини. Що протягом життя треба робити? Ну, в першу чергу, звісно, це є здоровий спосіб життя. Збалансоване харчування. Харчування, яке містить достатню кількість кальцію. Для підлітків до 18 років ця кількість кальцію є 800 мг. Для людей до 50 років – 1000 мг. Після 50 – від 1000 до 1500 мг кальцію на добу. Для вагітних і годуючих так само залишається від 1000 до 1500 мг. Кальцій, який найкраще засвоюється, міститься в молоці і кисломолочних продуктах. І приблизно добова норма для людини для забезпечення кальцієм – це є пів літра молока так, і 100 грам сиру. Але краще засвоюється кальцій із кисломолочних продуктів. Міститься кальцій також, його є багато в насінні. В горіхах, особливо в мигдалевих горіхах, в насінні маку, в насінні кунжуту, також його можна додати в їжу для збільшення кальцію. Наступне – це є вітамін Д, який так само дуже важливий. Він попадає, синтезується в шкірі під впливом сонячного проміння, тому важливе перебування на свіжому повітрі і дозоване отримання сонячного опромінення. Вітамін Д міститься в харчових продуктах, таких як вершкове масло, яєчні жовтки, жирна морська риба. Тому обов'язково повинна бути присутня в раціоні ці продукти. Мінерали, фосфор, марганець, магній
Їхній вміст є збалансований. Якщо людина буде правильно харчуватися, так само буде отримувати необхідні їй мінеральні речовини. Наступне має значення фізична активність, руховий режим. Доведено, що люди, які мають гіподинамію або не займаються фізичними навантаженнями, у них мінеральна щільність кістки знижується швидше, ніж у людей, які мають фізичні навантаження. Тому обов'язковим є ранкова зарядка, є ходьба, їзда на велосипеді, плавання. Одним словом, все, що людині подобається у плані фізичної активності, все повинно бути. Наступне в профілактиці – це, знову ж таки, відмова від куріння і відмова від алкоголю, як і для всіх інших захворювань. Це є профілактика розвитку самого остеопорозу первинно, але може бути і ми говоримо про профілактику вторинну. Тобто профілактика розвитку остеопорозу у людей, які мають певні захворювання або які мають групу факторів ризику по розвитку остеопорозу. Для них, крім всього перерахованого, ми призначаємо препарати. Препарати вітаміну D, препарати кальцію, але дозування, прийом препарату підбирає тільки лікар, врахувавши всі фактори ризику, які є у людини і які потрібно коригувати, на які треба впливати. Якщо в людини діагностовано остеопороз, проводиться лікування, яке так само включає немедикаментозні методи. Із немедикаментозних – це все, що стосується профілактикою і харчування з достатнім вмістом кальцію і вітаміну D, і фізична активність, і відмова від шкідливих звичок. Крім того, важливим є достатня кількість вживання білка, збалансована, тому що білок є одним із будівельних матеріалів кісткових клітин. Але його має бути оптимальна кількість, тому що збільшена кількість білка може приводити до посиленого виділення кальцію і так само до розвитку остеопорозу. Тому норма білка – це 1-1,2 грами на кілограм на добу. Зловживання сіллю, зловживання кавою так само приводить до погіршеного смоктування кальцію в кишківнику і, відповідно, розвитку остеопорозу, тому на це так само треба звертати увагу щодо немедикаментозного лікування і щодо профілактики. Щодо медикаментів, не треба собі самостійно призначати препарати кальцію, тому що не вони є самими важливими в лікуванні остеопорозу. Зовсім інші препарати ми використовуємо. Є спеціальні препарати, які зменшують руйнування кістки. Є препарати, які покращують відновлення. Це є різні групи, ми знаємо різні схеми лікування. І тому цими питаннями повинен займатися лікар, тому що кожен препарат має особливості прийому, має свої побічні ефекти, які потрібно контролювати. Тому краще з цими питаннями займатися разом із своїм лікуючим лікарем. Крім цих препаратів, ми завжди використовуємо вітамін D і в останню чергу кальцій, тому що він в лікуванні остеопорозу є як комплексне лікування до всього вище перерахованого. Не займайтеся самолікуванням і не думайте, що прийшовши в аптеку і взявши таблетки кальцію, ви будете лікувати остеопороз. Так, для профілактики можна його приймати, але все-таки краще порадитись з лікарем, тому що кожен препарат має свої побічні дії, має свої протипокази, коли при певних захворюваннях не можна його приймати. Краще радитися зі своїм лікуючим лікарем і виконувати його рекомендації. Я ж бажаю вам бути завжди здоровими. При перших ознаках будь-якого захворювання звертайтесь до фахівця. Не займайтесь самолікуванням. Побачимось рівно за тиждень на телеканалі НТК. Не хворійте.